Я хотел посмотреть, правильно ли нам рассказывают то, что здесь нацисты, там всякие. И я увидел, что здесь простые люди, и они воюют за себя, здесь нам делать нечего. Тракторист із Приморського краю РФ твердить, став жертвою кремлівської пропаганди. У 59 років виглядає значно старше свого віку. Воєнкомат у нас бере всіх там без різниці. До війни я був трактористом, але я є трактористом. Я сезонник, я працюю у китайців весну-осінь. Пашемо землю, сіємо ліс. По контракту з Міноборони РФ діду пообіцяли 200 тисяч рублів. Але повоювати він устиг лише місяць. Це моя була перша бойова задача. Стара майорка, это посмотреть позицию, вот, высота, ну, проверка боя. Вот это был первый выход, первое ранение, и все. И я здесь. Я получил осколочное ранение в руку, в живот и в левый бок. Росіянину зробили операцію в українському госпіталі і врятували руку. Сьогодні в Україні день вишиванки. Я рад, я поздравляю вас з праздником. Ну, желаю вам победы. Хоч за такі слова на Росії діда посадять, він усе одно сподівається на обмін. У мене там внуки є, діти. Ну, обміняють, значить, я думаю, обміняють, якщо будуть знати, що я так. Вони вважають нас собі без вісті пропавшими. Те, що я вам говорю, то я там скажу. Правда, мені достанеться, звісно.